Ви там по баю будете. Тобто преимущество балу. Да? Так от основна задача, щоб кожен чоловік бачив зараз в моїй дискусії, нашій дискусії, какой-то образ, який допоможе помінятися. Я вам спасибо, мені було дуже приємно присутствовать здесь. Я рад, що є такі люди, є такі празднества, день вегана. І надіюся, що в будущем цих праздників буде більше. І благодарю.